Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 жовтня. Сьогодні у випуску. Житловий фонд Сум досі не готовий до холодів. Мешканці хіммістечка нарікають на бездоріжжя у власних дворах. Перший аграрний форум «Соціальна модернізація села» відбувся на Сумщині. Морози не за горами, а житлові будинки у Сумах досі до них не готові. Така інформація прозвучала під час останньої апаратної наради. Міський голова вимагає терміново закінчити усі роботи і за тиждень доповісти про 100% готовність до опалювального періоду. Житловий фонд обласного центру не повністю підготовлений до осінньо-зимового сезону. Підготовлений житловий фонд, можна так сказати, не підготовлені. 168 будинків не підписані по актам готовності. По Суми житла, по Суми теплоенерго залишилось 30 будинків не підписані по актам готовності. По дирекції північного промисла 70. Всього 100 будинків. По Комунерго Суми, по Суми теплоенерго 11 не підписані. І по дирекції північного промисла 57. Міський голова вимагає комунальників пояснення. Ті, в свою чергу, запевняють, будинки вже готові до подачі тепла і незабаром усі акти готовності будуть підписані. Всі дають 100%, ми готові. Тобто 100%, але без 160 домів, так? Ні, вам не, Тетяна Васильовна, вам то улыбатися можна, мені потім не можна буде улыбатися, ви поймите. Готувати до зими потрібно не тільки міста, але й сумських військовослужбовців, що перебувають у зоні АТО. Тож має бути вирішене питання щодо виготовлення і передачі їм пічок, дров та інших матеріалів. На вимогу Олександра Лисенка розібратися із великими чергами у міських лікарнях, відділ охорони здоров'я запропонував свій варіант вирішення проблеми. Міському голові ініціатива сподобалася. В принципі, дуже положительно. Проект називається «Програмний комплекс «Електронна регістратура». Так, да, він фінансово, звісно, не дешевий. Я поэтому і не говорю цифру. Єдине нормально, якщо 300 тисяч на обладнання, для того, щоб всі були закольцована вся система в електронному виді, і у кожного була карточка, і ти мог сьогодні по телефону, по карточці, вся історія болезні, все у тебе буде. Це будущее. Я не знаю, як в цьому році, але... Ні, так? Да? На наступний рік. На следующий год. Інфосервіс, спеціалісти, садитесь, програму розробляйте. Представник Сумиобленерго повідомляє, отримав листа від заступника міністра вугільної промисловості, в якому йдеться про необхідність відключення електроенергії та розроблення відповідних графіків. Зважаючи на напружену ситуацію з постачанням палива на теплові електростанції, питання зниження споживання, особливо в денні та вечірні години доби, залишається пріоритетними на весь осінньо-зимовий період 2014-2015 року. Заступник міського голови Віктор Волонтрець здивований. За його словами, міністр вугільної промисловості днями поширив зовсім іншу інформацію. Я вчора в соцмережах читаю міністра, який сказав, у нас дефіциту електроенергії немає і не вірте нікому. Ми експортуємо електроенергію за межі нашої країни. І тому ніякого відключення у вересні не було. А в жовтні тим більше не буде. Якщо буде таке відключення, воно не буде стосуватися мешканців житлового сектору, садочків, лікарень і так далі. Воно буде стосуватися лише промислових підприємств-гігантів, на яких йде великий відбір електроенергії. Міське керівництво вирішило провести засідання комісії з надзвичайних ситуацій, під час якого будуть опрацьовані і графіки відключень. Їх у Сумиобленерго підготували аж три варіанти. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Мешканці району хіммістечка Сум нарікають на бездоріжжя у власних дворах. Як тільки осінь задушить, суцільна катастрофа. Ні пройти, ні проїхати. В будинках люди живуть по 40-45 років, говорять, за цей час ніхто жодного разу не зглянувся на прибудинкові території. Депутат обласної ради Микола Полілуй каже, спадок новому мерові дістався незаздрісний. Але на сьогодні є план розбудови міста, і приклади повної реконструкції дворів також є. І так має бути всюди. Район Хімістечка, вулиця Римського-Корсукова. Місцеві жителі, тільки не угледівши обласного депутата, одразу пронаболіли. Настає дощова осінь, іначе катастрофа. Не те, що легковику не проїхати, швидка не доїжджає.
з тої сторони не можна пройти, і з цієї сторони. І якщо трошки капнув дощик і градус мороза, не можна вийти з під'їзду. Каналізація тече отак через бордюри, ужас один. І тут же в один голос скаржаться на суму житло. Роками тільки гроші платять, результат нульовий. Громаді Сумській буде передано право, з яким комунальним підприємством заключати угоду на обслуговування або створювати своє, знаєте, от громадське об'єднання, яке буде утримувати будинок. Мер працює тільки 4 місяці. За 4 місяці зроблена велика робота, щоб забрати крадіїв, негідників із влади. От. І зараз дати можливість працювати всім комунальним службам. Це ж таке водоканал. Люди ведуть депутата у хвіст будинку. І це така багнюка при сонячній погоді. Жителі кажуть, далі буде хоч плач. Оце меру досталося, знаєте, як це все спланувати, побудувати. І оце з цим ми голову ламаємо. А це вулиця Охтирська. У місцевих ті ж скарги. У дворах суцільне бездоріжжя. Ви знаєте, тут треба капітально підходити до цього діла. Там мусорка стоїть, ми туди теж не можемо. Ми, якщо дощі пройшли, оце все затоплено. Не можна вийти, отут везде вода. Водночас у Сумах вже розпочали повну реконструкцію дворів. Замощують плиткою не лише доріжки, а й входи в під'їзди. Облаштовують майданчики для спорту і відпочинку. План розбудови міста, він включає от такі от, щоб були території по всьому місту Суми. І я би хотів би сказати, що оце є початок, оце є зразок, що працює новий мер, що працює місцевий депутат. І таким чином є сьогодні надія на те, що будуть Суми за декілька років от такими, як ця територія у цьому дворі. І так двір за двором, район за районом, сумські двори будуть з повною реконструкцією. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Країна житиме, якщо житимуть і розвиватимуться її села. Таку впевненість висловили учасники першого аграрного форуму «Соціальна модернізація села», проведеного на Сумщині. З ініціативи голови постійної комісії обласної ради з питань АПК та розвитку сільських територій Володимира Ладики, за участі Асоціації сільгоспвиробників сільських та селищних голів, враховуючи досвід агрокомпанії і потреби людей, що живуть та працюють на селі, учасники форуму розробили пропозиції до Верховної Ради щодо внесення змін до законодавчих та нормативно-правових актів. На місцевому рівні буде створена програма підтримки малих та середніх виробників. Свій досвід Сумщина планує поширити на всю Україну. Сумщина – аграрний край, і її подальший розвиток та благополуччя залежить саме від розвитку сільських територій. Нагадати про цей факт центральним органам влади і стати прикладом для наслідування. Таку мету поставили організатори аграрного форуму «Соціальна модернізація села». Наголос роблять на соціальній складовій, бо розвиток села, перш за все, має базуватися на добробуті і комфорті його жителів. Якісна освіта, медицина, умови проживання, сучасні послуги та, головне, робочі місця. Хорошо і ефективно працюють щасливі люди, які благополучні, самодостаточні, відповідно, обучені. Да, і, відповідно, ми працюємо во всіх цих направленнях для того, щоб іменно так чувствували себе наші сотрудники. В сучасних умовах держава не може закрити всі проблеми села, ну, всі ми знаємо об этом. Соответственно, бізнес бере на себе відповідальність і допомагає селу, допомагає громаді виживати, держатися і где-то даже розвиватися. Сьогодні, говорять учасники форуму, 40% надходжень до державної скарбниці йде за рахунок аграрного виробництва. Натомість повертається у села обмаль коштів. Тому одне з пріоритетних питань, що обговорюється, передача повноважень громадам. Те, що сьогодні турбує і органів місцевого самоврядування, і населення сільське, це реформування місцевого самоврядування, це адміністративна територіальна реформа. Ми говоримо, що да, низи сьогодні не хочуть жити по-старому, а верхи не можуть управляти. Тобто по тих повноваженнях, які в нас сьогодні є, да, але вони не підкріплені фінансово, то ми не можемо так управляти. Більше третини жителів Сумщини проживає в сільській місцевості. І питання модернізації села, як ніколи, на часі, переконаний голова профільної комісії в обласній раді, ректор СНАУ Володимир Ладика. Для мене це давно відкрите питання, що і коли зробити, щоб все-таки селяни відчули, що обласна влада все-таки хоче почути їх і разом з ними змінити, ну, можливо, не кардинально, але почати змінювати ситуацію на селі. Коли я, як голова постійної комісії з питань агропромислового розвитку та соціальних питань на селі, проводжу комісії, спілкуюся з людьми, я
відчуваю внутрішню потребу на сьогодні все-таки ще раз пройтись по тих головних пунктах і вибудувати в обласній раді разом із районними радами, сільськими, дійсно концепцію, як модернізувати село. Мозковий штурм учасників форуму, аналіз всіх за і проти, використання досвіду успішних компаній – все це має лягти в основу загальнодержавної концепції розвитку села. Модернізація – це шлях, який обрала наша держава, особливо в питаннях євроінтеграції, переведення життя наших громадян, особливо в сільських територіях, на стандарти цивілізованих європейських країн. Саме тому от такі форуми вони мають бути, скажімо, такими пілотними для всіх аграрних регіонів України. Так що Сумщина в цьому плані бере на себе ініціативу. За підсумками форуму учасники прийняли резолюцію – підготувати пропозиції до Верховної Ради профільних центральних органів щодо внесення змін та доповнень до нормативно-правових актів з проблем розвитку сільських територій. Спланували спільно розробити програму підтримки малих та середніх виробників і розвитку якісної освіти та медицини на селі. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах 85-річний чоловік загинув на залізничній колії. Покінчити життя самогубством він вирішив через сварку із дружиною. Чоловік поклав голову на рейки під час наближення потягу. Машиніст, побачивши людину, застосував екстрене гальмування з подачою звукових сигналів. Однак потерпілий не реагував. У результаті незначної відстані зіткнення уникнути не вдалося. Чоловік отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, від яких помер на місці. Наразі всі обставини події встановлюються. Хочеться звернутися до жителям області, бути предельно внимательними во время нахождения на об'єктах железної дороги і предпринимати всі міри для сохранения своєї житті і безпеки, щоб избежать трагічних последствий. П'ятдесят п'ять років виповнюється Правдинській школі-інтернату. І вже 30 з них шкільна родина дружить із колективом заводу імені Фрунзе. Кілька разів на рік працівники підприємства приїздять до підшефних класів із подарунками та батьківським теплом. Потрійний привід для свята – день вчителя, день народження школи та ювілей міцної дружби. Для фрунзенців ці діти стали рідними, і кожен із них з нетерпінням чекає на зустріч. Когда особенно еще вот подъезжаем и видишь, как они бегут, и уже увидели тебя, машут тебе рукой. Вы знаете, это действительно испытываешь радость. И самое главное, мы знаем, что они нуждаются в нас. Они нас ждут, любят так, как и мы их. У Людмили Лугуєвої свій особистий ювілей. 10 років тому жінка замінила маму для цілого класу правдинських дітлахів, котрі сьогодні є випускниками. Первые выпускники у меня уже учатся в училищах. А этих деток с первого класса ведет наш цех. Солодощі, канцтовари, одяг – усе, що потребують діти, з любов'ю презентують шефи. Нам всім на клас подарували, і там ігрушки, сладке, все таке. Нам подарували підставку там для карандашей. А ми для шефів приготували концерт. Та найбільша радість для юних патріотів – вишиванки. Їх одразу ж приміряють, аби з особливим почуттям створювати малюнки для українських бійців. Приготовили нашим воєнним ребятам рисунки, тобто ми їм передадимо. У Правдинській школі-інтернаті навчається 88 дітей. Із них 28 – сироти й позбавлені батьківського піклування. Всі інші потребують корекції розумового і психічного розвитку. У кожного нашого класу, у кожної групи є свої шефи, які піклуються ними. І не тільки в дні приїзду, а постійно, повсякденно і повсякчасно. Вони їх чекають як найрідніших, самих дорогих гостей. Дитяча любов підкупає, їх щирі й довірливі очі шукають тепла й доброти в кожному, хто до них приїздить. Діти мене самі знайшли, я їх не шукав, вони мене до мене підбігли, за руки схватили і потащили до себе клас. Про що ви спілкуєтеся з ними, на які теми? Про все, обмежень немає. Тобто і про навчання, і про як вони живуть, чим займаються, чи вони переживають, хто хворів, де був, як відчував. Тобто теми дуже-дуже різні. Він привозить гостинці нам. І ми його всі раді бачити, ми йому теж даримо гостинці, навіть подарунки теж, які ми робимо самі. Ми ходимо по дереву, робимо маски.
Звісно, їх дружба не обмежується самими лише візитами і подарунками. Перевірити оцінки – традиція, поділитися враженнями, розповісти останні новини, а коли й поскаржитися, на те вони й родинні стосунки. Частичка мого серця у них, я їм оставляю свою частичку серця, вони мені дзвонять. Наші успіхи дуже хороші. Наша шефа нам цього багато привезла, подарунки, іграшки, цукерки. І вона нам дуже хорошо подобається. Концерт, який приготували вихованці, став найкращою подякою любим шефам за подарунки і тепло сердець. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.